була одна з наймасштабніших спецоперацій в історії країни. Пам'ятаєте, у 2011 році бійці кількох спецпідрозділів МВС штурмували готель на околиці Одеси. Майже 1000 силовиків було кинуто на ліквідацію усього одного чоловіка, а він відстрілювався, наче рота солдат. Ми вирішили розібратися, що ж то був за термінатор, і знайшли те, чого не чекали навіть самі. Ниточки від того одеського штурму потяглися до гучного розстрілу охоронців у столичному мегамаркеті «Караван». А потім, ви не повірите, аж до Революції Гідності, як російські агенти готували захоплення України ще задовго до Майдану. Сьогодні інсайдер розкаже. Потаємна місія чеченця Дікаєва. Кадировцем був. Як він опинився в українському Криму? Їм говорять, в ближайше время должно бути щось случиться на Україні. Унікальні свідчення рідного брата того, кого видавали за звичайного кілера. Агентурна сеть, прослушка, збір розвідданих. Чому його прибрали? І що за дивні ниточки тягнуться від Аслана Дікаєва до гучного розстрілу охоронців у столичному каравані? До сих пор непонятно, хто реально був караванський стрілок. Перше – спогади охоронця магазину, який вижив і бачив убивцю в притул. Фотографію показали, я говорю, да це не він. А також неймовірний зв'язок, здавалося б, не пов'язаних між собою людей і подій. Отрабатувався, як би, запасний варіант. Як чеченець Дікаєв та розстріл у каравані вплинув на Революцію Гідності. Сьогодні в «Інсайдері». Початок жовтня 2011-го. В одному із міліцейських підрозділів Одеси готується до виїзду наряд ДАІ. Автомати Калашникова, бронежилети – усе це не беруть. Навіщо? Наказ – просто зупинити на трасі одне авто і затримати чоловіка. Для цього вистачить і жезла із пістолетом Макарова. За кілька годин до того сіра десятка «Лада» виїжджає з Криму і бере курс на Одесу. За кермом чоловік кавказької зовнішності. Він ще не знає, що його ведуть щонайменше дві спецслужби. Про кожен крок доповідають у найвищі кабінети. Ми отримали дані, що вони пройшли п'ятий контроль. А на трасі Одеса-Херсон у цьому кафе вже облаштовують засідку кілька беркутівців та аж семеро працівників карного розшуку. Мне позвонил мой непосредственный начальник, Хлебной Алексей Николаевич, сообщил, что ему поступил звонок от начальника на тот момент департамента уголовного розыска генерала-майора милиции Ляшко с командой задержать человека. Дивна річ, хтось дав команду не брати навіть бронежилетів. Нам сказали рядовое задержание. І ще дивніше, якщо авто не зупиниться, ніяких планів перехоплення. Мне поступила дополнительная команда, что в случае неостановки машины, машину не преследовать. Тоді прапорщика Леоніда Балицького це насторожило, але накази не обговорюють. І коли «Лада» виринула із нічної темряви, її зупинив помах його жезла. Я представився, попросив його документи, він показав документи. Нам сказали, що фамілія буде Дікаєв. Із цього моменту стали розгортатися події, які змінили докорінно не тільки життя прапорщика. Тоді, в 11-му році, тут, на Одеській трасі, було запущено ланцюжок подій, який вивів аж до Революції Гідності. Але тоді інспектор Балицький нічого не підозрював. Діяв за планом – виманити водія з машини. Для цього попросив відкрити капо для перевірки. В це час із-за кафе, я говорю, це була вже ніч, із-за кафе от вибігали сотрудники «Беркута». Як би це тихо не було, все одно топот слышав. Чоловік всього-навсього робить два шага назад і між нами кидає гранату. Аслан Дікаєв – той, кого чекали тут, у засідці. Слідство стверджує, це кілер, який вбив бізнесмена на Закарпатті. Найманий убивці із Чечні. А ось цей самий Аслан Дікаєв кидає гранату у даїшників, які були навіть без бронежилетів. Ось цей хлопок, я почував такий удар, просто такий. Я так взяв, протер лицо і побачив кров. 14 зубів лежало во рту.
Цієї ж миті з заднього сидіння «Лади» лунає автоматна черга і зрізає на місці іншого інспектора ДАІ Олександра Розмарицю. Хтось вискакує з автівки і просто поливає вогнем усе довкола. Троє беркутівців падають, решта кидається хто куди. Тим часом той, хто кинув гранату, фактично собі під ноги, яким здивовижним чином залишається цілим і неушкодженим. Навколо поранені та загиблі, а він ніби проходить поміж уламками і кулями. Це скидається на чортівню, якщо не знати, ким насправді був Дікаєв і як опинився в Україні. Я не говорю, що він там всемогущий Рембо був там, чи ще щось таке там, термінатор. Ім'я цього чоловіка – Адам Дікаєв. Це рідний брат того самого Аслана Дікаєва, чиє ім'я 6 років тому було на перших шпальтах усіх українських газет. Чоловіка, якого називали і кілером, і чеченським бойовиком. Та тільки брат знає про особливу секретну місію Аслана в Україні. Він ніколи не говорив про це вголос, але сьогодні погодився стати нашим інсайдером. Бо настав час відновити справедливість і нарешті розказати про те, як його брат насправді опинився в Україні і які задачі виконує. Як боєць російського ГРУ. Літо 2006 року. У Києві ще триває ейфорія після помаранчевої революції. У сусідній Росії тільки почали відходити від шоку. Володимир Путін уже сказав свою легендарну фразу. Нам треба щось робити з Україною, іначе ми її потеряємо. Саме у ті дні до Криму вперше і приїхав чеченець Аслан Дікаєв. Поехал отдыхать на море в Крым и там завел какие-то знакомства. И вот по приезду домой написал рапорт об увольнении. Цей чоловік мовчав довгі роки, але сьогодні вперше до нього в Чечню приїхала знімальна група з України. Це ексклюзивне інтерв'ю, записане із ризиком для життя, бо те, що пролунало з його вуст, відкриє зовсім іншу правду про події, що розгорталися в Україні. Рідний брат того самого чоловіка, що кинув гранату під ноги правоохоронцям на Одеській трасі, по характеру він все одно був якийсь тихий, спокійний. Тепер часто заходить на сільський цвинтар і згадує Аслана. Може зайти і спросити, Дікаєва Аслана знали? Да, ми от з України, от про нього кіно там знімають, хочемо узнати так. Какой он был человек, расскажите про него. Ну, вам тут будут, как, не знаю, там, такие истории рассказывать, душещипательные. Где он, где кому-то помог, где кого-то там выручил. Сімейний альбом сповнений дитячими фото. Це діти Аслана. А ось він сам, усміхнена жінка, поруч мама. Тепер вона посміхається нечасто. Події в далекій Україні перевернули життя цієї родини. Чому? Сьогодні він розбирається разом із нами, згадуючи всю передісторію брата. Окончив Волгоградський юридичний коледж, потім учився в юридичній академії. От, а він взагалі збирався робити кар'єру по юриспруденції. Що за особливий фах мав випускник юридичного коледжу Аслан Дікаєв? Прослушка, агентурна, от ця сеть, от, ну, от це збор розвідданих у нього був. Розвідка – його профіль. Старший сержант, боєць легендарного батальйону «Восток», потім «Запад». Їх називали кадирівцями за вірність господарю Чечні і готовність буквально віддати за нього життя. Підрозділи «Восток» і «Запад» складалися з кращих бійців Чечні, але обидва підпорядковувалися ГРУ – головному розвідувальному управлінню Росії. Он был рубоповцем, это то есть, ну, силовые структуры, которые в Чечне подчиняются Кадырову. Вот, то есть кадыровцем был. Он мог и на разведку российскую работать. Служба пішла вгору, але влітку 2006-го Аслан несподівано пише рапорт на звільнення. Чем-то его на Украине там таким заинтересовали, такое предложение сделали, что он вот здесь эту карьеру все решил бросить. И перебирається в Украину, конкретно в Крым. Родичам скаже, йому запропонували цікавішу роботу. Уїхав, йому машину одразу дали, там йому квартиру дали. І він від цього був радий, у нього зарплата хороша була, в порядку, десь $1000. $1000 на місяць – для тодішнього Криму величезні гроші, за що їх могли запропонувати спецназівцю із чеченського підрозділу ГРУ. Создавали какое-то подразделение. Его хотели назначить командиром этого подразделения. Его брат вперше озвучує факти, відомі лише в узкому сімейному колу. Он все еще тогда, на тот момент, когда он мне это рассказывал, он говорит, я еще не представляю, куда нас могут кинуть.
вот таких набирает всех опытных там бывалых ребят, разных национальностей, с разных мест. Уже за рік після помаранчевої революції в Криму хтось формує секретну групу на чолі з чеченцем Дікаєвим. А вже за 5 років потому того ж Дікаєва намагаються видати за особливо небезпечного кримінального авторитета. При цьому правоохоронців на його затримання відправляють навіть без бронежилетів. Підстава, втім, це тільки верхівка цього неймовірного айсбергу. Далі в інсайдері. Хто і для чого найняв в Україні спецназівця Аслана Дікаєва? Кадировцем був. Мог і на розвідку російською працювати. Що за потаємні ниточки тягнуться від нього до гучного розстрілу охоронців у столичному каравані? До сих пор непонятно, хто реальний був караванський стрілок. А також ексклюзивні спогади охоронця, який вижив і бачив убивцю Притул. Фотографію показали, я говорю, да це не він. Ці кадри у 2012-му шокували усю країну. Невідомий чоловік впритул розстрілює охоронців одного з найбільших торговельних центрів країни. Усе відбувається у підсобці столичного каравану, просто посеред білого дня, коли поруч сотні людей. Невідомого вбивцю відразу назвуть караванським стрілком. Уже за день міліція заявить, це Ярослав Мазурок, звичайний мешканець сусіднього мікрорайону. На сьогоднішній день то, що це Мазурок, це встановлено. А вже за 1.5 місяці його знайдуть мертвим у лісосмузі. Мовляв, не витримав переслідувань, застрелився. Призначена ДНК-експертиза для того, щоб ідентифікувати цю особу та вже впевнено, достовірно сказати, чи є ця людина Мазурок. Міліція голосно заявить, справу розкрито і закрито. Та ось єдина людина, яка бачила вбивцю в обличчя, один із охоронців каравану. Той самий, що вів стрілка із торговельного залу. Був на місці розстрілу і вижив. Фотографію показали, я говорю, да це не він. І все, і вже к трупу вести не було мене сенсу. Це перше телевізійне інтерв'ю цього чоловіка. 4 роки він мовчав. То, що це Мазурок чи не Мазурок, до сих пор я не уверен, не знаю. Але мені показали фотографію труп чоловіка. Всього і то з боком. Уявіть, єдиного живого свідка чомусь не повезли на упізнання. Не показали тіло вбивці, тільки фото Мазурка. Вони показували фотографію, коли він на катері катається. Там ще пару фотографій, то вони не сходили з тим чоловіком. На фотографії я його не опознав. А фоторобот, ну, фоторобот робили з того чоловіка, який ходив по каравану, то фоторобот, відповідно, я і опознав. Труп, певно, добре розгледів той самий чоловік, що знайшов його у лісосмузі і викликав міліцію. Але всі спроби знайти свідка виявилися марними. Він зник безслідно. Він тут ніколи не гуляв, ніколи не з'являвся. Різко знайшов і все, і пропав. Місцеві жителі щодня вигулюють тут собак. Із року в рік. Кажуть, чоловіка із німецькою вівчаркою ні до, ні після ніколи не бачили. Більше, що він більше ніколи не з'являвся.